Вітаю всіх на каналі. Прийшла до мене сьогодні в ремонт ось такий недобиток. Що називає недобиток? Ось, як можемо бачити, все з кишками вирвано, нічого не працює. Дефект даної колонки, вона не включається взагалі. Як сказали, включалася і не включається. Перевіряємо. Зараз перевіримо, як реагує на зарядку. Підключаємо зарядочку. Взяв, звичайно, павербанк, оскільки до розетки тягнутися далеко. Йоп, твою дивізію. Ще й не залазить. О, залізло. А ефекту то нема взагалі. О, щось появилось. О, бачите? Включається і зразу виключається. Добре, друзі. Знаю я, що вже знаю. Скоріше за все, прийшов амінь акумулятору. Оскільки такі дефекти проявляються за відсутності акумулятора. Тобто на зарядку вона не реагує. Індикатор засвічується, ви кнопку включення включаєте. Ви кнопку включення включаєте, вона 2 секунди і виключається. Значить, капздець акумулятору. Будемо розбирати. Так як заявила мені одна людина, мій знайомий, чого ти не знімаєш повні відео, тобі ж повну розборку, як ти розбираєш, як збираєш. Людям ж цікаво, не знаю, цікаво, не цікаво, ну, буду вчитися на камеру розбирати, оскільки, як кажуть молоді люди, публіка вимагає. Для початку знімаємо сітку. Знімається вона дуже просто. Викруткою легенько піддіваєте і вона знімає. Піддів я викруткою. Чик, чик, чик. Ось, як ми бачимо. Далі чуть-чуть більше розгинаємо. І вона вилазить легенько. Ось така сіточка захисна. Далі у нас в планах розібрати саму колонку. Ось 6 болтиків маємо. А не крутись, як той колобок. Не поняв. Так, друзі. Так як я поняв, до тої колонки лазили і повністю її не зібрали, оскільки колонка кріпиться лише на двох таких ось саморізах. Ось. Бляха. Ну, в подальшому я болтики знайду, закріплю і буде все гарно. Розбираємо колоночку. Бляха. Обов'язково перевірте, чи всі болтики відкрутили, щоб вам нічого не мішало. Так, що ми бачимо? 2 динаміка, плата усилителя. І от, собственно, акумулятор власною персоною. Ми його відключаємо. Відключається він теж ось так легенько. Зняв я, друзі, нашого акумулятора. То не акумулятор, то якийсь недобиток. Будемо його розкручувати і подивимось, що з ним не так. І, скоріше за все, він піде під заміну. Ось, тому що я його пробував зарядити, але він не заряджається. Так, ту наклейку лишаємо, тому що там може бути інформація, яка нам
згодом дуже-дуже потрібно буде. Ай, моя. Єсть. Розібрали. Що ми тут бачимо? Є у нас тут, друзі, контролер заряду. І здається мені, що він полетів. Зараз я візьму тестера і ми провіримо з вами. Так, взяв я тестера. Перевіряємо. Перевіряємо. Так, чик і чик. По нулях. Це через контролер. Тепер перевіряємо саму батарейку. Акумулятор сам нам видає вольти. Чекайте, я полярність трошки не так підключив, ну то таке. Ось. Акумулятор у нас живий. Що ще хотів сказати? Буду я, напевно, акумулятор міняти. Ось. Оскільки взяти оцей акумулятор і взяти цей ноутбучний акумулятор. По-перше, тут ампераж більший від ноутбучного і він важчий. Ну, це якийсь китайський. Спаяв я акумулятор. Відмовився я від контролю заряду, оскільки це є додатковий контролер заряду. І акумулятор літіонний 1860 банка не заряджається повністю з ним. Тобто, має, якщо він має, припустимо, 1500, а він має 1870 мА. Додатковий контроль заряду йому не дасть стільки. Тобто, якщо розрахований там, припустимо, на 3,5 вольта, він до 3,5 вольт заряджається і плата виходить в захист. Подивився я на платі, знайшов я на платі контролер заряду. Ось він. Не знаю, бачите ви не бачите. Тринога. Тепер будемо, друзі, перевіряти. Так, індикатори, походу, блимають, це вже хороший знак. Ага, плюс, так, яка сторона того, плюс. Клієнта колонку. А ні. Помилкове введення. Так, колонка включилася, візьмемо ми якусь рештачка, кусок засунемо, запхаємо, провіримо. О! Це не китайці, то я І ще один момент, забув вам сказати. Розказав мені клієнт, що верхні ось ці кнопки западають, тобто ж погано натискається. Прикол в тому, що колонка не виключає. О. Так, давайте провіримо її, чи заряджається вона. Візьмемо наш павербанк, включаємо павербанк. Навіть заряджається, друзі. Як бачимо, колонка в робочому стані. Ми її відновили. Зараз будемо пробувати знову. Включимо, попробуємо. Зараз по накладці я подивлюся. Ага, ось. Збавляється на звук, а то я вже думав, звук не збавляється. Акумулятор не гріється, платка в районі мікропроцесора чуть-чуть нагрівається, це не смертельно. Ну, але як бачимо, все працює. Тепер попробуємо без зарядного.